Представники Московського патріархату досі не збираються йти із Києво-Печерської лаври. Але процес виселення триває. Комісія Мінкульту працює без перешкод. Також відбулося підготовче засідання суду щодо законності виселення УПЦ МП. За перебігом подій біля Києво-Печерської лаври уже більше місяця стежать наші кореспонденти. Нині маємо змогу поспілкуватися з моїм колегою Віталієм Залевським наживо. Тож, Віталію, як минув іще один день виселення? Розказуй. Яно, вітаю. Після молитовного стояння та протесту активістів до національного заповідника прийшов митрополит Климент. Я вирішив з ним поспілкуватися. Він був небагатослівним, хоча досі вважає, що комісії Мінкульту не існує. Хоча чомусь її бачать і наші знімальні групи П'ятого каналу, а також і глядачі. Та що думає про виселення сам представник Московського патріархату, можемо зараз послухати. Ну, тому що у Мінкульта нема чим відстрілюватися юридично. Так що ви з нами тут надовго. До осені хватить, а потім, може, вам надоїсть вже. Відбулося і підготовче засідання щодо засідання суду щодо законності виселення УПЦ МП. Сам Мінкульт і національний заповідник хочуть, щоб представники Московського патріархату не перешкоджали, а виїхали з приміщень Києво-Печерської лаври. Тож далі про це також спілкувалися і самі активісти. Вони спочатку прийшли до суду, пізніше вирішили створити толоку. Вони так називають свою акцію протесту. Ну і спілкувалися про це, тому можемо зараз також їх послухати. Якщо наша влада повідомила про те, що треба виселитися з Києво-Печерської лаври, то не слухати владу – це не слухати Бога. А за це Бог палкою не б'є. Тому їм треба бути дуже уважними і не суперечити постулатам, які вони, власне, мали би знати, якщо вони читають Біблію. Історія в будь-якому разі закінчиться виселенням УПЦ МП, тому що в новій сучасній Україні ніякого МП не може існувати. Коли це станеться? Ну, колись це станеться. На суди ходимо також, якби слідкуємо за перебігом подій в суді. Московський патріархат – це не ті люди, з якими ми можемо домовлятися, і нам треба негайно зробити якусь ревізію, подивитися все, що не так, скласти акти, і це має бути компенсовано все державі. Загалом у користування заповідника передали вже 17 приміщень із 79. І в якому стані знаходиться державне майно після користування УПЦ МП, розповість моя колега Марта Шикула. У понеділок від самого ранку комісія Мінкульту продовжує перевіряти будівлі національного заповідника. Не до сну вже і семінаристам у лаврі, бо першими оглядають їхні корпуси, де вони живуть та навчаються. Один із корпусів – пам'ятка національного значення. Проглянули просто коридори та кімнати, як вони виглядають, в якому стані, і пішли далі. Намагаємося максимально охопити за ці дні, щоб комісія вчасно завершила свою роботу. А вчасно це скільки у вас часу? Заплановано до 15 травня, але вона може подовжитися, поки у нас є підстави сподіватися, що ми вчасно відпрацюємо. Нині у корпусах проживають зо 3 сотні семінаристів та їхні викладачі. Гостям тут раді не всі. Чому ми маємо виїжджати? Ну, по-перше, якщо з точки зору юридичної, договір розірвати можуть лише через суд. Суд ще не відбувся. Буде 19 травня, тоді і поговоримо. Там є купа студентів. Тобто є юридичні норми, а є поточне життя. І все це необхідно вирішувати належним чином, скажімо так. Тому буде підписаний акт приймання-передавання, але студенти є, і якимось чином треба знайти порозуміння хоча б на той період часу, коли буде ухвалене остаточне рішення. Тому що є їхній позов до суду, є наш позов до суду. І буде суд, я думаю, що буде і апеляція. І вже рішення апеляційного суду, воно буде остаточним, обов'язковим до виконання. У супроводі поліцейських
Хмельницьких. І без перешкоджань вірян Московського патріархату в понеділок комісія Мінкульту перевірила 7 корпусів. Окрім будівель із семінаристами, оглянули й готель для паломників, корпус із іконописною майстернею та церковну лавку, де продають ікони та інші релігійні речі. Через те, що там проводилася, я так розумію, активна і інша діяльність, то стан пам'яток в задовільному стані. Там нема таких, якби, принаймні зовнішнього обстеження, немає таких порушень, які можна застати було в тих корпусах, які ми чи не користувалися, чи просто не були таким осердям активної діяльності. Тим часом ОПЦ МП продовжують господарювати на території лаври. Другий місяць під відкритим небом улаштовують молитовні стояння та відкрито ігнорують закон і відмовляються покидати заповідник. Від молитви відволікає приїзд Онуфрія, митрополита ОПЦ МП. Віряни і священнослужителі Московського патріархату обурюються роботою комісії, а закон, який зобов'язує ОПЦ МП покинути лавру, називають гонінням. Це безпреділ повний, що це просто плювок в лицо народу. Не належить це державі, не належить це абсолютно тій новоствореній структурі, яка хоче себе назвати церквою, але такою не являється. Це чисто політична структура. Я з 14-го року борець о том, що церква повинна відділитися від Москвы. Настоящий батюшка заберет ценное и уйдет. Он не будет вот такой цирк устраивать. Комісія Мінкульту продовжить роботу у вівторок. Планують із перевіркою навідатися ще у 5 корпусів. Станом на зараз уже оглянули 18 із 79 будівель. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал. Епопея з лаврою триває ще й у суді. Принаймні, представники УПЦ МП є відповідачами в одній зі справ. До Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Чоловічого монастиря позивається Національний заповідник Києво-Печерська лавра із третьою стороною – Мінкультом. Через суд намагаються усунути перешкоди у користуванні майном святині згідно із договором оренди, який завершився 29 березня 2023 року. А саме, вимагають звільнити приміщення та передати майно власнику, тобто державі та національному заповіднику. Також позивач просить суд встановити чіткий перелік об'єктів, які саме корпуси будуть перевірені комісією та повернуті на баланс заповідника. Відповідач УПЦ МП взагалі не визнає право мірності одностороннього розірвання договору оренди, тож і подальші дії, зокрема роботу комісії, також вважають неправомірними. Перерву в підготовчому засіданні господарський суд оголосив до 5 червня. Це не є приміщеннями самого монастиря, це об'єкти, які захищені у нас освітньою спадщиною ЮНЕСКО. Оскільки договір розірвано, правових підстав на сьогоднішній день у монастиря немає знаходитися, перебувати на території Нижнього Лавру на даному об'єкті. Не звільняючи їх, вони перешкоджають власнику, тобто державі, використовувати, розпоряджатися даним майном. Господарським судом міста Києва розглядається позов монастиря про визнання недійсним правочину, якраз які полягає в односторонній відмові від договору. Про ці порушення отримали акт перевірки, який зараз досліджується, лише після того, як судом вони були витребувані. До цього часу будь-яких доказів, в чому саме які були порушення, монастирю надані не були.